вечора усім, хто дивиться «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. У Зарваниці заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч вручив подарунки матерям талановитих дітей краю. Сьогодні нагородили переможців фестивалю форуму для обдарованої учнівської та студентської молоді області «Гордість і надія Тернопілля». Виставку фотографій під назвою «Туга за чорним і білим» представив заслужений журналіст України Василь Бурма. Сьогодні у селі Молодки Лановецького району відбувся мітинг-реквієм, присвячений 70-річчю Молодківської трагедії. Там наприкінці 1943 року фашисти знищили 615 жителів села. Участь у заході взяв голова облдержадміністрації Валентин Хоптян, перший заступник голови обласної ради Сергій Тарашевський, а також краяни. Детальніше про це у завтрашніх випусках «Вістей ТТБ». Багатодітні матері з Тернопільщини зібралися сьогодні у Марійському духовному центрі у селі Зарваниця. Свято з нагоди Дня матері розпочалося літургією у соборі Зарваницької Пресвятої Богородиці. Детальніше у сюжеті Наталки Грисько. Подяки голови облдержадміністрації багатодітним матерям, матерям-героїням, матерям, які не лише народили та виховали дітей, а й пригорнули до свого серця та подарували тепло родини дітям-сиротам. Матерям – успіхами дітей, яких пишається область. Матерям, які успішно поєднують основне покликання жінки з професійною та громадською діяльністю, вручив заступник голови облдержадміністрації Петро Гоч. Це надзвичайно, насправді, чуттєве свято. Це свято, яке стосується кожної людини, незалежно від її віку, незалежно від її статі, незалежно від її професійної якоїсь зайнятості. Тому що у кожного є матір, це найдорожча людина в житті. Людина, яка тебе народила, яка дала тобі дорогу в життя, людина, яка дала тобі, заклала основні принципи, за якими ти живеш. Відзнаку голови облдержадміністрації отримала і мама Ромчика Сасанчина – Євдокія Петрівна. Цього хлопчика знає Україна з музичного шоу «Голос країни. Діти». Жінка каже, що пишається обома своїми дітьми, а Роман вважає, що мама заслуговує на найкращі слова та нагороди. Маю надійку на третьому курсі, яка в Чернівецькому університеті навчається. Тож, там, Лавета пише вірші в мене. І маю синочка Ромчика, який навчається в трьох школах. Так, він нас грає і співає, ну і малює він, мурески каже. Я свою маму дуже люблю, бажаю її здоров'я, щоб вона прожила 107 років, щоб що ще побажати її. Я дуже її люблю за те, що вона мучиться дорогою, що мене всюди возить, щоб я колись собі міг заробити на хліб. Матері, які отримали нагороди від представників влади, кажуть, що найбільшою вдячністю за недоспані ночі і материнські сльози є любов дітей і гордість за їх вчинки. Нагорода отримана з рук заступника голови облдержадміністрації в наших особах, але це нагорода для всіх матерів, оскільки вони нагороджені найвищим, це те, що біля них їхні діти, і які дарують їм щодня щирі посмішки. І всі турботи, які вони мають, це все є нагорода найвища, мабуть, для всіх матерів. В той нинішній день кажуть, що нас трошечки вже і держава знає, і Бог любить, і люди признають, то саме головне. Що найбільшою нагородою для вас є від безперечно, безперечно, любов. Любов. Як вони нас поважають, і своєю, кажуть, своєю працею дарують людям радість, то є саме особливе. І продовжуємо тему. У Тернополі в Палаці культури «Березіль» відбулося урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів Теребовлянського району, присвячений Дню матері. Єдина найдорожча із свята. Детальніше про це після випуску «Вістей ТТБ». Сьогодні нагородили переможців фестивалю форуму для обдарованої учнівської та студентської молоді області «Гордість і надія Тернопілля». 68 школярів отримали одноразові стипендії від голови облдержадміністрації. Усього на урочистості приїхало більше 300 юних інтелектуалів. У залі обласного драматичного академічного театру квітнуть посмішки і барвисті вишиванки. Усі з нетерпінням очікують початку урочистостей. Біля входу у партер присутні оглядають вироби талановитих школярів.
Тут представлене й образотворче мистецтво і технічні розробки, фотографії, кращі зразки діяльності 47 закладів позашкільної освіти. Тут починаючи від матеріалів, які виставлені, були проведені в рамках історико-народознавчої експедиції «Україна вишивана». Це карти Тернопільської області, барвиста вишивка Борщівщини, яка доповнює цю експедицію. Далі в нас представлена Зборівщина. Учні діляться власними здобутками. Я вихованка гуртка «Юні туристи краєзнавці». Ми досить часто ходимо у різні походи та екскурсії та вивчаємо свій рідний край. Я сьогодні представляю цей 3D-летку. Ідея сама прийшла з інтернету, вона не зовсім моя, але коли я побачив відео з цим чудовим виробом, мені захотілося його дуже зробити, побачити, як це буде вживу. І от я його зробив. Далі, думаю, може комусь подарувати. Я переможець Української олімпіади з християнської етики. Тема нашої олімпіади – це «Юні знавці Біблії», де ми писали журналістське дослідження про духовну особу свого міста, також писали ще тести про знаннях із Біблії і захищали свою роботу. Лунає третій дзвінок і присутні займають свої місця. Урочиста мить, ведучі оголошують переможців. Їх нагороджує перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач. Особливу увагу потрібно звертати на створення належних умов для розвитку творчих здібностей юних громадян України. І сьогодні ми мали можливість всі разом подивитися, які є успіхи на Тернопіллі, і дійсно ми можемо тільки ними гордитися. Подивилися ми експозиції, подивилися виставки, послухали діточок, які сповнені бажанням працювати, творити, перемагати, будувати, розвивати. Дай Боже їм сил, здоров'я, енергії і наснаги, щоб вони могли втілити це все в життя. Форум-фестиваль «Гордість і надія Тернопілля» відбувається уже втретє. Серед його учасників – переможці обласних етапів всеукраїнських олімпіад з базових навчальних дисциплін, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, учнів-членів Малої академії наук, всеукраїнських конкурсів фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів, переможці спортивних змагань. Приємно те, що увага до дітей є і сторони держави, адже президент оголосив цей рік роком дитячої творчості. Також він звернув увагу у своїх соціальних ініціативах на підтримку обдарованих дітей, створення відповідних комфортних умов для їхнього розвитку, створення спортивних майданчиків, забезпечення дошкільною освітою. Тобто це дуже важливо для того, щоб країна відчула увагу до дитини. Дитини, яка буде будівничим надалі нашої держави. Це для нас досить високий результат. Порівняно з минулим роком він набагато вищий. Мусимо сказати, самі себе похвалимо, про те, що очевидно робота і педагогічних колективів, перш за все, конкретних вчителів, які мусять бути фанатиками своєї справи, з такими обдарованими дітьми, щодо їх мотивації, спонукання до науки, підтримки. На завершення учні та студенти показали свої мистецькі таланти під час концерту. Щоб бути конкурентно спроможним на ринку праці, треба вчитися кожних 5 років, вважають спеціалісти. А що робити тим, хто вийшов з навчального віку? Відтепер громадяни старші 45 років зможуть навчитися новій професії або підвищити кваліфікацію за державний кошт. 4 квітня набрала чинності постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентноспроможності осіб на ринку праці. Ваучер – це не цінний папір, який буде видаватися, чи це налічні гроші, які будуть видаватися особі, а це певний документ, за яким вона звертається в органи Державної служби зайнятості. І Державна служба зайнятості, працюючи з навчальними закладами, перераховує за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування ці кошти на навчання
осіб, які підпадають під цю категорію. Але не усі можуть скористатися шансом отримання ваучера. Найперше ті, кому ще не виповнилося 45, а також три категорії громадян. Це ті особи, які не мають ні професійно-технічної освіти, ні вищої. Це тільки для осіб, які вже в попередній своєму житті набули робітничий фах або фах спеціаліста. Наступна категорія – особи, які протягом 5 років, які передують звернення до центру зайнятості про видачу ваучера, проходили перепідготовки за направленням Державної служби зайнятості. Третя категорія – це безробітні, які зареєстровані безробітні, які дали згоду на проходження професійного навчання за направленням Державної служби зайнятості. Вартість ваучера встановлюватимуть в межах вартості навчання, але вона не може перевищувати 10-кратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З 1 січня 2013 року ця сума склала 11 470 гривень. У випадку, якщо вартість навчання буде складати більшу, ніж максимальна вартість ваучера, то в даному випадку особа або роботодавець доплачує різницю в такому навчанні. Отримати можливість скористатися ваучером може працездатне і непрацездатне населення. Вибір навчального закладу і форма навчання залишається за особою. Особа може вибрати будь-який навчальний заклад, які є резидентами України, тобто які мають ліцензії, державні ліцензії Міністерства освіти України, але за певним визначеним переліком професій та спеціальностей. Також відтепер можна підтвердити професійність документом державного зразка. Таких випадків чимало, коли людина працює, а освіти відповідної нема. Якщо ви прийшли з виробництва, працювали 10 років за якоюсь там професією, то ви уявляєте, що за цією роботою людина виконує, що вона повинна знати. Якщо просто ви так зараді, ну, скажімо, десь якоїсь такої цікавості, то ви просто по анкеті самооцінювання не підтвердите того, що ви в змозі. І вам будуть надані рекомендації щодо вашого можливого проходження професійного навчання за іншими там напрямками навчання, за службою зайнятості. Шпаківні для птахів тернополяни готують заздалегідь, адже пернаті прилітають ще в березні, коли прохолодно. А от школярі міста виготовили оригінальні шпаківні посеред травня. Але замість птахів у них житимуть книжки. Шпаківні в Українському домі «Перемога» бачили мої колеги. Тож куди прилітатимуть у Тернополі книжки? Про це у наступному сюжеті. Шпаківні розмістять у торговельних центрах, фоє кінотеатрів, кафе, поліклініках, де бувають діти. Проєкт соціальний діє під гаслом «Читай і додавай» книжки «Знання друзів». Це своєрідні експрес-читальні – невеличкі міні-кейси у формі шпаківень з книжками у вільному доступі, які можна почитати і повернути на місце. Книжки тільки для дітей. Злодіїв організатори не лякаються. Головне, кажуть, щоб було цікаво дітям. Це є благодійна акція. Тут діти збирають книги, дорослі роблять шпаківні. Тобто це така соціальна загальна акція, в якій ми надіємося, що кожен буде долучатися, а не вилучати, не забирати щось. Книжки прилітають в шпаківні. Коли спонсори, чи меценати, чи діти, чи дорослі приносять їх. В нас є такий персонаж «Балакучий шпак». В нас ще є блискуче перо-журнал, який ми видаємо в Центральній дитячій бібліотеці з творчістю дітей. Учитель технічної праці Віктор Паляниця щороку виготовляє шпаківні. Нарахував їх уже понад 50. А таку велетенську і не за призначенням хатку з учнями робив уперше. Зробили її оригінальною, старалися використати якомога більше матеріалу, щоб якомога більше книжок могло в неї вміститись. Разом з учителем і однокласниками Віктор Люстей майстрував шпаківню 3 дні. Зробили її зі звичайного дерева.
Ми вирішили поекспериментувати і ми вирішили, що Шпаківня – це дуже хороше втілення для науки. І для... це завжди символізувало сову, а сова символізує науку. Правда, сова в Шпаківні не живе? Ну, це образно просто. Це символізує домівку, домівку лісових різних мешканців, котрі також мають мудрість певну. Всеукраїнська ініціатива «Додай читання» задля підвищення інтересу до книжки. Автор проєкту – письменниця з Києва Євгенія Пірох. В Україні виготовили понад 100 шпаківень для книжок, у Тернополі – 25. Проєкт підтримують Національна спілка письменників України, Львівський міжнародний дитячий фестиваль та форум видавців, бібліотеки і підприємці міста. Засоби масової інформації вже повідомляли про те, що обвалилася права вежа Червоноградського замку поблизу села Нирків Заліщицького району. Остання картина, на якій зображений Червоноградський замок, зберігається у художниці Марії Ділай. Вона її намалювала взимку за 2 місяці. Картину, яка привернула увагу краян, бачили мої колеги. Останнє зображення Червоноградського замку 17 століття активно обговорюють у соціальних мережах. Відгуки щодо картини переважно серйозні, але не обходиться і без жартів. Говорили мені, ти більше не малюй таких старих споруд, за якими ніхто не доглядає, бо вони руйнуються лише силою думки і енергії, направлених на них. От. Інші там трошки теж жартували, чому в Тернопільській області пам'ятки архітектури не шануються, і такі гарні і красиві пам'ятки архітектури зникають безслідно. Ну, слава Богу, скажімо, цю пам'ятку архітектури вдалося запечатліти, як то кажуть. Зафіксувати. Зафіксувати. Марія Ділай каже, навіть не могла б подумати, що вежа обвалиться, її картина буде останньою. Інтерес до замків з'явився недавно. Передумовою цього була якась ідея зображати такі пам'ятки архітектури, тому що вони такі в нас не вічні. От. Чому і послужив доказ руйнування одної з веж. А от ти намалювала вежі, вони були цілі, раптом одна тільки залишилася. Яке в тебе відчуття? Відчуття смутку таке є, тому що ти відчуваєш, що яким би міцним не був фундамент чи основа в нашому житті, чи якоїсь споруди, чи якогось такого свого життя власного, рано чи пізно все кудись зникає і руйнується. Звичайно, є смуток, так? А з другого боку, і радісно, тому що все ж таки ці вежі збереглися на картині. Задумавши написати серію «Замки Тернопілля», художниця вибрала одну з найвіддаленіших фортець. Переконалася, що недаремно. За останні 20 років в Україні зруйновано більше пам'яток, ніж за всю історію Радянського Союзу, каже генеральний директор Національного заповідника «Замки Тернопілля». На законодавчому рівні у нас є свої непорозуміння в галузі збереження пам'яток культурної спадщини. В даному випадку, значить, вона була передана чи не передана релігійній громаді. Вона в першу чергу не поставлена нормально на облік. Такі вежі єдині були в Україні, такі єдині в Європі і в світі. І відповідальність, в першу чергу, має лягати на органах держави, які повинні зберігати пам'ятки культурної спадщини. А художниця Марія Ділай задумалась над результатами творчості. Вважає, що картини несуть інформацію. Настрій художника і фон впливає на оточуючих. Художниця переконана, що картини вдома можуть сприяти життєдіяльності і навпаки – нести негатив. Коли малювала портрет Каддафі, її не покидало дивне відчуття. Відчуття було такого болю і переживання, такої от незвичної обстановки і страху. От я коли малювала його очі, я відчувала страх дуже сильний. Так, і це мене дуже так бентежило. Цей портрет залишився лише в електронному варіанті. Художниця каже, що починає звикати до ажіотажу навколо її робіт. Але найбільше хоче дізнатися, хто вкрав картину лівійського лідера, яку малювала на замовлення посла Лівії в Україні. Бачила колись в місті свого слідчого, який веде цю справу, то він мені сказав, що
ведуться пошуки, і пошуки триватимуть на протязі 15 років. Як вони ведуться і що з картиною сталося, і які результати цього пошуку поки що? Ніхто такої мені інформації не давав. От, на жаль. Але хотілося б хоча б знати, де і в якому напрямку рухатися. Туга за чорним і білим. Виставку фотографій під такою назвою відкрили в Українському домі «Перемога». Заслужений журналіст України, член Національної спілки фотохудожників, фотокореспондент газети «Вільне життя» Василь Бурма прагне довести, що чорно-білі світлини нічим не поступаються кольоровим. Із майстром фотографії спілкувалася Ірина Демчук. Бурма Василь Олександрович – уроженець Полтавщини. У 1963 році закінчив Львівський університет, факультет журналістики. З тих пір працює репортером і фотокореспондентом Тернопільської обласної газети «Вільне життя». Постійно друкується в інших виданнях, зокрема опублікував цикл статей «Замки Тернопілля» у газеті «Русалка Дністрова». Василь Бурма – учасник всеукраїнських і міжнародних виставок художньої фотографії, автор багатьох видатних книжок. Ця людина, яка розпочинала свій життєвий шлях просто як фотокореспондент, раптом відчула і змогла показати себе як справжній художник. Направду, це є його роботи, це дуже об'ємні і дуже змістовні роботи. Ми бачимо там і звичайну просту людину, і ми бачимо там і ті історичні моменти, які відбувалися, чого вартує його книжка про замки Тернопілля. Тобто це багатогранна людина, багатогранна особистість. Визначна особистість, так, яка сьогодні може сміло говорити, що це практично один із і символів, напевно, Тернополя, тому що людина 50 років попрацювала в журналістиці, 50 років в одній газеті. На його роботах відображена ціла історія міста, відображені різні епохи міста, під час різних влад, під час різних історичних подій. І це не просто нема фіксації фактів, це є роботи, які мають певні емоції, тому що коли їх творить майстер, він вкладає свою душу і своє внутрішнє бачення. Про Василя Бурму можна писати багато, але завжди буде чимало фактів, які залишаться поза кадром. Фотохудожник, який першим в Тернополі зробив кольорову фотографію, і досі віддає перевагу чорно-білим світлинам. Адже відобразити барви світу лише двома кольорами не так уже й просто. За довгі роки праці фотокореспондентом газети Василь Бурма відзняв на плівку практично весь спектр людського життя. Я й далі пишу, коли мені щось ляже на серце. А чому я тоді в ті часи взявся більше за фотокамеру? Тому що була дуже погана система організовувати матеріали за когось. За доярку організовуй, за тракториста організовуй, ще за когось. Вони ж не напишуть, а я мушу викладати, списати і все те, шукати образи. Настрій, який передають фотографії, створює особливу атмосферу виставки. Головна постать на світлинах – людина. Це особистість, яка дивиться і жадобою творця намагається пізнати, перехопити і пропустити крізь себе якнайбільше. Я більше всього про природу пишу. Мене більше того хвилює. Наприклад, в нашій газеті «Вільному житті» там нема таких, що я весь час тримав цю на пульсі. Але дуже важко, бо не вистачає часу. Весь час інші теми. Інші теми. Про природу, про краєзнавство. Про старі фортеці. Вони мені з дитинства снилися. До речі, снився один і той же замок. Один і той же весь час снився. Я собі думав, ми то на генному рівні, бо мої далекі предки були козаками, мабуть, десь ходили штурмувати з Хмелем чи з Сірком. Ось, і я через те взявся за тему замки. Я до цього часу, я вже книжку одну зробив, але до цього часу мене тягне. От тільки недавно, кілька днів їздив у Чернелицю на Івано-Франківщині, там залишилась брама красива замку. От так мене тягне туди. Ми виросли в чорно-білому світлописі вручну, без комп'ютерів і фотошопів, чаклували біля збільшувачів при світлі червоних ліхтарів, каже Василь Бурма. І додає, чорно-білі фото – це ностальгія, туга за молодістю. На сьогодні це всі новини. Гарного настрою і вдалого завершення дня бажає вам канал ТТБ. Залишайтеся разом з нами, щоб знати найцікавіше.